что заключается супервизия? Ты получаешь супервизор в школу, тебя не проверяют, тебе помечены. Великие наши супервизоры хотели быть проверяющими, и все не фильтровали. Тому що супервізор повинен прийти в школу, зібрати 4 початкових класів, Оксана Ткаченко. Якщо щось смішно, давайте разом посміємося. Доброго дня. Приїжджає, збирає 4 початкових класів. І каже, які у вас... Добрий день. Чи почекаємо трошки, ще 2 хвилини до дзвінка. Ну, може, багато чекати не потрібно, бо зараз пол куліковки без інтернету сидить. А, це в ВДКомі нема, мабуть, інтернету. Ага. Ну, почекаємо, 2-3 хвилини ще. Ще просто 2 хвилини до дзвінка, так ще почекаємо. Доброго дня. Добрий день. Так, гаразд. Отже, у нас, якби ми навчалися очно, була б лабораторна робота сьогодні, але лабораторну роботу, якщо не переб'є тривога, ми проведемо у понеділок. А сьогодні будемо вивчати наступну тему. Зараз я покажу свій екран. Так, гарно мене чуєте? Так. А то в мене так і буває, що мікрофон штекер не повністю встиркнув, і звук записувався із ноутбука, а кришка його закрита, і звук був жахливий. Тому краще перепитати. Гаразд, екран мій ви, мабуть, теж бачите. Тема уроку сьогодні бачите. Тема уроку – послідовне з'єднання провідників. Запишіть. Послідовне з'єднання провідників. Так, отже, ми з вами вже, коли вивчали з'єднання провідників і електричні кола, так, то говорили, що споживачі можна з'єднувати 2 способами. Послідовно і паралельно. Давайте пригадаємо, як це робиться от за допомогою ось такої моделі імітаційної. Дивіться, ось у нас є батарейка, так, далі лампочка, вимикач, далі провіднички, якими ми все це з'єднаємо. Так, так, сюди провідничок, ось отак провідничок, до лампочки. Інший провідничок від плюса батарейки сюди, від лампочки. І з'єднаємо, замкнемо коло. Тепер вмикаємо вимикач, і лампочка в нас світиться. Це в нас тут одне джерело і один споживач.
Так, якщо в нас є два споживачі, ставимо ще одну лампочку, то ми можемо підключити їх по-різному. Можна отак підключити. У вас не чути. Так, да, у вас було не чутно. Мене не чутно. І зараз не чутно. І зараз не чути. Так, одну секундочку. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, тепер чутно? Тепер чутно? Так. Тепер чутно. Так, все, я... Так, отже, дивіться. Бачите зараз мій екран? Так, да, бачимо. Так, отак я приєднав лампочки, замикав лампочки, те світяться. Скажіть мені, яке це з'єднання провідників? Паралельне чи послідовне? Паралельне. Так, це паралельне з'єднання провідників. Це коли, дивіться, споживачів, тобто споживачів. Значить, один споживач лампочка і другий споживач, зараз я беру оце, другий споживач, друга лампочка, вони клеймами з'єднані між собою, паралельно. Так, а ми можемо сполучити їх по-другому. Зараз я оцей провідничок убираю, оцей убираю, оцей убираю, ставлю сюди лампочку, отак одна лампочка, друга лампочка, і ставлю провідники один між лампочками, і ось один тут. Теж працює, теж струм іде, але це вже з'єднання в нас послідовне. Отаке з'єднання називають послідовне. Ну от про послідовне з'єднання ми і поговоримо сьогодні на уроці. Значить, записали ви тему вже уроку, давайте запишемо завдання додому. Так, завдання додому, параграф 31, права 31, 1, 2, 3. І переходимо до того, як же ми будемо, які закони описують таке з'єднання. Значить, у нас послідовне з'єднання провідників. Значить, от давайте зараз намалюємо схему такого послідовного з'єднання. Так, рисуємо ми джерело. Так. Провіднички. Так. Одна лампочка. Друга лампочка. Від плюса далі йдемо вимикач. Вимикач, він завжди послідовно вмикається. Пам'ятаємо це. І підписуємо послідовне з'єднання, ну, лампочок в нашому випадку. Хоча ми споживачі називаємо часто провідниками, що мають опір, тому правильно буде сказати це і послідовне з'єднання провідників. Може замість лампочки, може бути зображено от на лабораторній роботі, буде в нас лабораторна по послідовному з'єднанні. Там ми будемо приєднувати резистори, тобто провідники, що мають опір. Ось теж приклад послідовного з'єднання резисторів. Ну, вимикач може бути, може не бути, це справа така. Але резистори ось R1 і R2 з'єднані послідовно. Лампочки L1 і L2 теж з'єднані послідовно. Оце приклади послідовних з'єднань по два провідники. Чи можна більше з'єднувати послідовно? Можна, можна 3, 4. Наприклад, у ялинкових гірляндах послідовно з'єднано лампочок, там більше десятка.
Це теж послідовне з'єднання провідників. Значить, давайте подумаємо, як іде струм при послідовному з'єднанні. Ну, струм от виходить із плюса, іде при провідниках. Ну, нехай нас тут вимикать, зрозуміло, замкнуто. Виходить так, проходить струм через одну лампочку, через другу лампочку і повертається на мінус. Який висновок можна зробити? Чи одинаковий струм проходить через лампочку L1 і через лампочку L2? Чи одинаковий заряд проходить за секунду? Ні. Не одинаковий. Хорошо. Давайте так, є в нас річка. Річка. Так, ось тут стоїть спостерігач з приладами, який рахує, скільки за секунду літрів води пройде. І тут стоїть спостерігач із приладами, який рахує, скільки за секунду води пройде тут. На цій ділянці в нас немає джерел і немає місць, куди вода може втікти. От скажіть мені, чи одинакові покази будуть у цих споживачів? Або водопроводи. Тут стоять електричні водяні лічильники, які рахують, скільки літрів води пройде тут за секунду чи за хвилину. І скільки тут пройде? Як ви думаєте, одинакові покази будуть у лічильників? Ну, там одинакові. Одинакові. Так а чого ж тут не одинакові? Чого тут не одинакові? Якщо один і той самий заряд проходить через лампочку, заряд не може десь загубитися, він у світло не перетворюється. Заряд проходить через лампочку, змушуючи її нитку розжарення нагріватися, далі йде через другу лампочку цей самий заряд, змушуючи нагріватися її нитку розжарення, віддаючи енергію, і проходить сюди, цей самий заряд повертається в мінус. Тобто один і той самий заряд проходить за одиницю часу. А якщо проходить одинаковий заряд за одиницю часу, електрони, вони ж нікуди не дінуться по провідничку. Вони, якщо вони вийшли з електрони, звідки в нас виходять, з якого полюса? З негативного. Електрони навпаки в нас рухаються. От якщо вони вийшли звідси, то вони всі до одного так зроблять коло і повернуться в плюс. Тобто і заряд той самий в нас пройшов і повернувся на другу клейму відповідно. Значить, заряд проходить одинаково. А ми пригадаємо, що таке сила струму? Сила струму це відношення заряду, що проходить по провіднику, до часу. Час, якщо в нас одинаковий час пройшов, що тут ми засікли, то понятно, що якщо заряд проходить одинаковий, то і сила струму через одну і другу лампочку буде якими, як ви думаєте? Однаковими. Значить, перше, ну, далі ми закони послідовного з'єднання записуємо формулами. Значить, перший наш закон – що сила струму через усі послідовно з'єднані провідники буде одинакова. Тобто, якщо я, другими словами, записали цю формулу, і 1 дорівнює 2, якщо в нас 3 послідовно з'єднаних лампочок, от третя отак буде, то і дорівнюватиме чому? І 3. Тобто, сила струму проходить через лампочки одинаково. Тобто, другими словами, якщо я беру оце коло, включаю амперметр тут, амперметр включаю тут, амперметр включаю тут, амперметр включаю тут і амперметр включаю тут, які покази усіх будуть? Одинакові, неважливо, бо коло послідовне, струм проходить по послідовному колу кругом одинаково. Значить, обвели я цю формулу. Це перший закон нашого послідовного з'єднання провідників. Так, тепер другий закон. Напруга. От подивіться, ну, пригадайте, що? Нічого. Так, значить, напруга. От пригадайте, ми порівнювали струм із річкою. І річка тече через те, що в неї є нахил. Да? І от висота цього нахилу у річки, тобто це ми порівнювали із напругою в електричному колі. Да? Напруга теж буде одинакова. Чи буде одинакова напруга? Давайте подумаємо. Тепер давайте ми оцю річку розб'ємо на діляночки. Ось перша діляночка, отакий нахил.
Тепер ось друга діляночка. Отакий нахил. Бачите? Третя діляночка. І четверта діляночка. І загальний нахил дорівнює сумі, тобто загальна висота оця, дорівнює сумі оцих висот. Це не мов би послідовно з'єднані споживачі. Оце один споживач, оце другий, оці гіпотенузи, оце третій і оце четвертий. Загальний нахил дорівнює сумі нахилів кожної ділянки. Сумі нахилів кожної ділянки. Можна сказати ще по-другому. Що таке напруга з другого боку? Напруга – це робота, поділена на заряд. Пригадуєте формулу? Так, от дивіться, робота витрачається на те, щоб струм пішов по провідниках, щоб змусив світитись першу лампочку, другу лампочку і третю лампочку. Значить, частина роботи витратиться на цю лампочку, частина роботи на цю лампочку, частина роботи на цю лампочку. Тобто, ми загальну роботу можемо як записати? Це робота на першу лампочку, плюс робота на другу лампочку, плюс робота на третю лампочку. Ну, по інших провідниках струм іде майже без втрат, не змучуючи їх нагріватися. Основна робота витрачається на те, щоб струм пройшов через нитку розжарення лампочки. Це зрозуміло? Тобто загальна робота – це робота на всіх провідничках, на всіх лампочках. Це зрозуміло? Так. Якщо це так, давайте тепер ось оцю роботу виразимо через оцю формулу. Як з цієї формули знайти роботу? Робота – це заряд помножено на напругу. Вірно? І підставимо оцю формулу тепер. Замість А я підставляю заряд помножено на У дорівнює. Замість А1 я що підставляю? Заряд. А заряд же проходить одинаковий, ми пам'ятаємо. Тобто я напишу Q1, Q2. На У1 плюс заряд помножено на У2, і якщо є третій провідник, то заряд помножено на У3. У правій частині заряд можна винести за дужки, так, заряд винести за дужки, і скоротить. І що тоді залишиться? Заряд помножено на У1. Ні, заряд ми скоротили. Дивіться, розписую, давайте я розпишу все-таки. Я в правій частині винесу заряд задушки. Пам'ятаємо, як задушки ми виносимо? Так. От. В лівій частині множимо на ку і праві на ку. Тобто ми його що? Скоротили. І що маємо? У дорівнює У1 плюс У2 плюс У3. Хоп. Зрозуміло? Це другий закон паралельного з'єднання. Давайте ці закони перевіримо на нашій моделі. Так, у мене є прилад для вимірювання напруги і прилад для вимірювання сили струму. Так, вимірюємо силу струму. Для того, щоб виміряти силу струму, мені треба включити амперметр замість провідничка. Я розмикаю. Видаляю один провідничок, включаю амперметр сюди. Ну, трошки коло негарне вийшло, ну боги з ним. Так, другий амперметр я замість цього провідничка включу. Так. А третій амперметр замість цього провідничка. Ну, третє, в принципі, ну, суть в тому, що коли я замкну, подивіться, покази на всіх трьох амперметрах, які будуть одинакові, 0,45 ампер. Тобто ми підтвердили наш закон на моделі, ну, погано, що на реальних приладах ми не можемо підтвердити, але на моделі ми підтвердили. Ну, модель взагалі будується на основі формул. Тобто, так наукові дослідження не проводять, я зразу скажу. Але навчатись за допомогою моделів – це звичайна справа. За допомогою моделів, до речі, ось програми для моделювання – це така шкільна програма для шкіл зроблена. От хто з вас своє наступне життя, наприклад, пов'яже і навчання з електронікою, от у них є
програма, наприклад, Proteus, за допомогою якої можна моделювати дуже складні електронні схеми, там із мікроконтролерами, з процесорами, з кучою різних мікросхем, то уявіть собі, що якийсь інженер спроєктував якусь схему, потім спаяв її, підключив і спалив дорогоцінне обладнання. Ясно? Це не гарно. Тому такі складні розрахунки зазвичай можна зробити за допомогою моделей, а тоді, вже використовуючи, якщо модель все працюватиме гарно, то тоді можна використати і реальні прилади. Тому нічого поганого, в принципі, в моделюванні нема. Так, тепер ми перевіримо напругу. От дивіться, в мене є 1 вольтметр, я виміряю напругу, давайте, оцим вольтметром виміряю напругу загальну на обох лампочках разом. Так, я під низом поставлю. Бачите, як я міряю? Зразу на обох лампочках. Показує 9 вольт. Другий вольтметр я поставлю тут і виміряю на першій лампочці. 4,5 вольти. Ага, і більше вольтметрів нема. Так, гаразд, я використаю цей перший вольтметр. Ми пам'ятаємо, на ньому було 9 вольт. А так тепер на першій лампочці 4,5 вольти, на другій лампочці 4,5 вольти. Разом скільки? 9 вольт. 9 вольт, тобто ми підтвердили ось оцей закон, напруг для послідовного з'єднання провідничків. Так, ну і... Застосувавши закон Ома, можна навчитися і визначати опір при послідовному з'єднанні провідничків. Да, до речі, це не дуже гарний в мене приклад, тому що, от, можливо, ви скажете, так може напруга не додається, може просто на любих лампочках вона завжди одинакова буде. Ну, ми можемо що зробити? Ми можемо змінити характеристику лампочки. Тобто, от за лампочка в мене зараз на 10 Ом, давайте я її зроблю на 16 Ом. І я змінив цю лампочку. І тепер, коли я коло замкну, то тут 3,46, а тут 5,54. А коли я поміряю загальну напругу, у мене буде 9 все рівно. Значить, от дивіться, 3,46 і плюс 5,54 рівно 9. Тобто, і навіть якщо лампочки споживачі різні, то напруга на них буде яка? Різна. Бачите? Вона не обов'язково одинакова. Вона буде різна. Але в сумі напруга на всіх споживачах послідовно з'єднаних буде дорівнювати загальній напрузі, яка йде від джерела на ці споживачі. Так. І тепер можна для опору порахувати. Ну, для цього спершу давайте згадаємо, від чого залежить опір провідника. Від матеріалу, від довжини і площі поперечного перерізу. Бачите? З'єднуючи резистори послідовно, або лампочки послідовно, ми що збільшуємо тим самим? У провідника? Довжину. Довжину. Якщо довжина провідника в першому резисторі L1, а в другому L2, то ж загальна довжина – це їх сума. І вже логічно, можна як загальний опір обчислити без виведення формули? R дорівнює R1 плюс R2 плюс R2. R1 плюс R2, якщо третій провідник є, то плюс R3 і так далі. Запишіть цю формулу. Зараз ми її виведемо, цю формулу, на основі попередньої формули. Значить, запишіть цю формулу. R дорівнює R1 плюс R2 плюс R3. Так. І зараз ми її виведемо. Так, скільки у нас... Зараз дивиться. Ага, 13 разом зі мною. Так, значить, записали цю формулу. Так, але її можна вивести, наприклад, із оцієї формули. Із формули для напруг. От, дивіться, ми ж пам'ятаємо, що напруга – це що? Сила струму помножена на опір. Що це за закон? Ома. Це один із записів закона Ома. Ще є отакі записи і дорівнює U на R. І отакі записи R дорівнює U поділити на I. Це один із записів закона Ома. Це закон Ома, просто різні величини шукаються. Найправильніший запис – оцей середній. Бо він показує, від чого залежить сила струму. Сила струму залежить від напруги, від опору.
Інші записи ми для задач використовуємо. Значить, ми замість R, замість U, в оцю формулу для напруг, оце стрілочка, я її показав, ми можемо що підставити? І на R дорівнює, замість U1 підставляю, і 1 на R1 плюс, замість U2 підставляю, і 2 на R2 і плюс, замість U3 підставляю, і 3 на R3. Скажіть, які між собою і 1, і 2, і 3? Одинакові. Одинакові. Значить, ми їх усі можемо замінити через I. Значить, я пишу I R1 плюс I R2 плюс I R3. Далі, виносимо задушки, і у дужках буде R1 плюс R2 плюс R3. Далі і скоротили, і отримали формулу R дорівнює R1 плюс R2 плюс R3. R3. Формула для опорів у послідовному з'єднанні провідників. Так. Оце три формули, їх інколи називають законами послідовного з'єднання у шкільному курсі фізики. Значить, у послідовного з'єднання є свої недоліки і переваги. Значить, ну от про недоліки. Недоліків, до речі, на мою думку, більше. Так, зараз я від'єднаю. Так, і це сюди ж. О. Значить, недолік, наприклад, перший той, що якщо в нас згорає одна лампочка, то і всі інші лампочки світитися не будуть. Це недолік гірлянди, скажімо так. Гірлянда складається з багатьох лампочок, з'єднаних послідовно, якщо одна лампочка виходить з ладу, інші не світяться. Так, далі. Які вимоги до лампочок повинні бути, щоб вони світились одинаково? У них повинен бути одинаковий, дивіться, опір. Якщо опір однієї лампочки буде дуже великий, а другий менший, бачите, то і світитися вони будуть по-різному. Світитися вони будуть по-різному. Яка більше світиться, яка менше, це залежить від того, на яку напругу розрахована лампочка і на яку силу струму розрахована лампочка. Просто помінявши опір, наприклад, можна через велику лампочку розжарення, що працює від 220 вольт, послідовно включити, наприклад, якийсь не дуже потужний пристрій, наприклад, радіоприймач чи зарядку від мобільного телефона. В такому випадку лампочка взагалі працюватиме як провідник, на себе вона не братиме енергію. Якщо ж ми включимо, наприклад, якийсь потужніший прилад, то лампочка на себе забере більше енергії, а потужний прилад забере менше енергії. Тобто все це обчислюється, про те, як це обчислюється, ми будемо у 10 класі вивчати. А тут ми повинні зрозуміти такі речі. Ну, по-перше, недоліки послідовного з'єднання. Перший недолік, що коло розривається, як і виходить, якщо виходить з ладу один із пристроїв. Але є і переваги. Наприклад, якщо у вас споживачі всі одинакові, так, і розраховані на малу напругу, а джерело дає високу напругу, то тоді споживачі доцільно підключати саме послідовно. Це як приклад із ялинковою гірляндою. Там лампочки маленькі, скажімо, на 10 вольт. У вас 22 таких лампочок. Лампочки з'єднали їх послідовно. І маємо напругу додали. Другими словами, 10 множимо на 22. І на виході отримаємо 220 вольт. І така гірлянда буде світитися. Так, гаразд. Ну і що там у нас по часу? Урок у нас закінчується в 14.10. Давайте ще одну задачу розв'яжемо. Так, задачу зараз я знайду. Так, ось таку графічну задачу давайте розв'яжемо. Так, бачите на екрані задачу, да?
Опір лампи N2 дорівнює 100 Ом. Так, зараз я включу демонстрацію, щоб можна було писати. Так. Ой. Опір лампи N2 дорівнює 100 Ом. Знайдіть опір лампи N1. Чому дорівнює сила струму колі та загальний опір двох ламп? Дивіться, які в нас є дані для розрахунку? По першій лампі, що в нас є? Опір. По першій лампі. Да? Опору нема. Ми будемо шукати опір першої лампи. Тобто R1 нас питається. Дана напруга і по другій лампі дана напруга. Напруги нам дано. Так, давайте запишемо. Напруга на першій лампі. І напруга на другій лампі. І опір другої лампи. Так, записуємо дано. Ой, стоп. Ще раз. Дано. Напруга на першій лампі, напруга на другій лампі і опір другої лампи. Так, значить, напруга на першій лампі, дивимося, яка тут ціна поділки? Від 200 до 300 10 поділок. Значить, 10 вольт. 10 вольт ціна поділок, значить, 200 і ще 5 поділок. 250. 250 вольт напруга на першій лампі. Напруга на другій лампі. Тут інша ціна поділки, але прилад, стрілочка точно показує 20, на 400. Значить, напруга на другій лампі 400 вольт. Де вони такі лампи на таку високу напругу знайшли? Так, і опір другої лампи в нас дорівнює 100 Ом. 100 Ом. Так, питається перше, опір першої лампи R1. Далі, сила струму і, до речі, сила струму в усіх лампах і в колі взагалі буде однакова, бо послідовне з'єднання. І загальний опір обох ламп, R. Так. От такі речі в нас питаються. Значить, дивіться, в таких задачах треба найперше знайти той елемент, про якого ми знаємо найбільше. Що це за елемент? Перша лампа чи друга лампа? Друга. Друга лампа. Дивіться, в нас є і напруга, і опір. Що ми можемо для другої лампи знайти? Струм. Силу струму. І 2 дорівнює. U2 поділити на R2. А коли ми знайдемо U2, ми в послідовному з'єднанні пам'ятаємо, що загальна сила струму дорівнює силі струму на всіх елементах. Елементів у нас 2, значить і дорівнює U1, дорівнює U2. Тобто, ми і І1 знатимемо, і фактично ми оцю частину знайдемо. Зрозуміло, да? Тепер ми вже про першу лампу знаємо що? Ми про першу лампу знаємо напругу і знаємо силу струму ми знайшли, І1. Давайте по діях робить, щоб ми зразу орієнтувалися. Значить, шукаємо І2, яке дорівнює І, яке дорівнює І1, і дорівнює... U2, тобто 400 вольт, ділимо на R2, тобто 100 Ом. І маємо 4 ампери. Значить, оце сила струму. Тобто І дорівнює 4 ампера, І1 дорівнює 4 ампера, І2 дорівнює 4 ампера. Тепер ми знаємо про першу лампу. Напругу і силу струму. Можемо знайти опір. Опір першої лампи – це буде напруга на першій лампі поділити на силу струму на першій лампі. R1 дорівнює напруга на першій лампі 250 вольт. Ділимо на силу струму 4 ампери. І що в нас виходить? 125 на 2, 62,5. 62,5 Ома. Якщо я не помиляюсь. Так, 250 на 2, 125, 125 на 2, 62,5. Вірно. Так, R1 ми знайшли. Тепер загальний R, як шукаємо. У нас послідовне з'єднання. Значить, загальний R1 плюс R2. Ми шукаємо як суму R1 плюс R2. Да.
Отже, R дорівнює R1 у нас 62,5 Ома, плюс R2 це у нас 100 Ом, дорівнює 162,5 Ома. Так, ось те, що в нас питається, ми все знайшли. Ну, задачу я таку непростеньку вибрав, щоб ми там застосували і закон додавання, ну, закон рівності струмів у послідовному з'єднанні і закон для обчислення опору послідовного з'єднання. Ну, з напругами, понятно, можна другим способом розв'язати щось, знайти. Значить, як можна загальний опір по-другому знайти? Загальну напругу поділити на загальну силу струму. Значить, це другий спосіб. Другий спосіб. Загальна напруга на загальну силу струму. Загальну силу струму ми знайшли 4 ампери. А загальну напругу ми можемо як знайти? Як у 1 плюс у 2. І тоді загальна напруга буде дорівнювати, значить, я ось відкреслив, бо це вже я так другим способом робимо. Загальна напруга, це відповідно 250 вольт додати 400 вольт дорівнює 650 вольт. А потім, уже знаючи загальну напругу і загальну силу струму, можна знайти загальний опір. R дорівнює 650 вольт, ділимо на 4 ампери, і в нас повинна бути теж 162,5 Ома. Так. Ну, от, в принципі, все, що я вам сьогодні хотів розказати, які до мене будуть запитання. Алло? Немає запитань. От, до речі, ви чули про штучний інтелект? У нас в програмі з'явилося ChatGPT. Чули таке? Так. Да. Так, да, чули. От, до речі, задачі з фізики він розв'язувати не дуже вміє, я вже перевірю. Значить, що цікаво, от з фізики, коли ми розв'язуємо задачу, в нас же... Ми повинні розуміти явище, яке ми саме розглядаємо. До речі, задав йому задачу теж з електрики на закон Ома і на визначення опору провідників. Так? І задачу він розв'язав, відповідь отрималась правильна, але настільки нераціональним шляхом. Тобто я так зрозумів, що він бере якусь величину, що питається, шукає формулу, за якою можна цю величину знайти, а потім шукає формулу для кожної величини в цій формулі, яка невідома. І другий раз таким нераціональним шляхом розв'язуються задачі. Але, в принципі, думаю, вони це скоро виправлять, і тоді вже нам... В цьому плані. До речі, оцей тест, що ви робили на минулому занятті, робили тест? Ну, більшість із вас зробили. Yeah. Я ще, правда, оцінок не підсумовував. Всі задачі для нього я склав за допомогою цього чата. Єдине, що в деяких задачах я трохи цифри там поміняв, щоб результат круглий в нас получався без дробової частини. А так, в принципі, можна йому задати задачу, задати питання, склади задачу там на такий-то закон, і він починає складати. Ну, взагалі, дуже цікава річ. Особливо, думаю, зараз він корисний буде у тих галузях, де людям треба придумувати тексти для сайтів, для наповнення сторінок сайтів, для... ведення різноманітних там блогів, можливо, якщо людина за це гроші отримає. Думаю, за це, ну, тут саме таке застосування цього чату дуже буде зручним і корисним. Так, ну, гаразд. На цьому будемо закінчувати. Тоді зустрінемося з вами у понеділок уже на лабораторній роботі номер 3. До побачення. До побачення.